Усім привіт! Мене звати Маріна і я рада вітати вас на своєму каналі. У сьогоднішньому відео ми з вами подивимося на мої готові роботи. І перш за все я хочу вам показати свій завершений довгобут від Анкор. Тут досить така непрезентабельна обкладинка, тому що всі ми знаємо, що Анкор дуже сильно прилипає до обкладинки, а в моєму випадку це він був перепакований в ось таку папочку, то я його взагалі не можу віддерти. Тож, це в нас Анкорд, The Bird House. Код набору ПЦЕ у нас 742. Десь у нас, мабуть, тут це вказано, мабуть, зі зворотної сторони, бо знаю точно, що а ось тут же ж написано, ось нумерація і сама назва, і випущений цей наборчик був у 2013 році. А Анкор нам заявляє, що готова робота повинна бути 25 на 20 см. Рівень складності річка. Тут, мабуть, була голочка, не знаю. Тут є три чверть хрестики, є нерахунковий бикстіч. Тобто, все, все в цьому наборчику було присутнє. Ось що в мене є на даному етапі. І давайте я вам трішечки розповім про цю роботу. Розпочата вона в мене була в далекому 2017 році. Я її розпочала і благополучно закинула. Чому закинула? Тому що мені було важко вишивати, по-перше, її на 16-му каунті. По-друге, тут були три чверть хрестики, тут був нерахунковий бікстіч і тут була чорно-біла схема. До речі, що до цієї схеми, ось, так, ось такий вигляд має схема. Зараз я її розгорну і покажу вам. Ось вона. І все, що ви бачите, не закреслене, це все було вишито в 2017 році. Все, що я вишила вже в 2024, замальовано помаранчевим кольором. Ось так. Ось такий фронт роботи я проробила. Тут є схема з бекстічем, яка вже дуже добренько так перетерлася за 7 років. Але вона ну, вишивабельна, скажімо так. І є схема без бекстічу. а тут значки видно трішки краще. Ну, Хтось любить вишивати по Схемі з Бекстічем, хтось ні. Я ось тут не могла розібратися під Бекстічем, не бачила значки, то використовувала цю схемку в деяких місцях. А взагалі-то користувалася лише ось цією стороною. ось, Схема така добре попрацьована, я ж кажу, тому що була вона в роботі в мене ще з 2017-го. Ось така вона, ось ми тут бачимо, що. Є е у нас ось тут чверть хрестики, я їх не вишивала. Я вишивала все просто хрестиками. Ось цей нерахунковий бексіч, який іде всередину клітиночки. Загалом це дуже часто зустрічається. ось Тут на хвостикові є, є на квіточках, ось тут воно видно в листочках і в самих бутончиках квітів. Також є фрузлики у нас всередину клітиночки, ось тут якось незрозуміло. Але я вже потім втягнулася, і мені навіть було нормально це все вишивати. Починала я вишивати цю роботу, використовуючи оригінальні органайзери. Але я вам скажу тут таке, знаєте, дуже веселе діло. Ось, наприклад, щоб розібратися, можливо, краще починати знизу. Ось є два значки. так, Ось вони йдуть так навскоси, як півхрестик. Ось 862, то він у нас ось тут. Якщо 977, то він у нас тут. І те саме ось тут. Ось так ми беремо їх навскоси. Видно, що є. Вказана кількість пасм, яка потрібна бути. Ось, наприклад, 977-го одна пасма у нас повинна бути. Далі, що у нас? 862-й у нас дві пасми. Ну, тобто, якщо вам чогось там не вистачить, ви можете собі там щось там додавати. Ось, ось така планшеточка. Я, не кори... я трішки почала нею користуватися, а потім все ж таки я собі зробила ось такий органайзер, перевішала всі нитки сюди. Це, до речі, залишки, які вже їдуть до своєї нової власниці. Я в інстаграмі виставила пост, я і тут казала на YouTube, що віддам ці залишки ну, в гарні руки, тому хто перший мені про це напише. Під відео мені ніхто нічого не написав, коли я показувала процес. Мабуть, чекали вже готової роботи, але я в інстаграм виставила пост. Не пост, а сторіс, що віддам гарні руки, ось ці залишки, їх досить багато, і я можу сказати, що ось ці 55-63 вони дуже гарно підходять під 600 там, від DMC. Те ж саме стосується 254-ї. Оце, які, знаєте, 906-та, 90, якась там 5-та, ось це звідти. Ось цих ниточок, їх повинно вистачити всіх. А якщо ви візьмете ще 18 й 18-й каунт а замість 16-го, то більшості ниточок вистачить. Ось цієї маловато 305-ї. Ну, це такі, знаєте, дуже кольори, ходові, їх в DMC підібрати буде нескладно. Якщо буде бажання вишити, то я ж кажу, ниточок залишилося багато. Я вперше вишивала ниточками Анкор, досить непогано. Чомусь вони мені навіть нагадують ниточку SHS. Вони такі досить щільні, не такі тонкі, як DMC. Ось. І що ще? Давайте подивимося на ключик, Ось тут він в мене позаду. Видно все дуже добре, що ну, тут якось так досить дивно вишивається хрестик. Ну, хоча, якось, бачите, воно. Я не так вишиваю хрестик. По-іншому. Ну, тут так показано. Я вишивала по-своєму. В дві нитки вишивається ось це все. Діло. Ось тут показано, що це у нас півхрести, це у нас Бекстіч тут вказаний. Так. Бекстіч, ось тут вказаний. У нас було чотири кольори. Бекстіч, він весь в одну нитку вишивається, півхрестик в дві ниточки. І французькі вузлики вишивалися в дві нитки. Тут три кольори французьких вузликів було. Було три кольори, але я чомусь не бачу, де використовувалася 374 нитка. 374 -та. це ось такий коричневий. Така лінія. Це, мабуть, було на очкові, але я не бачу тут його. Де цей французький вузол повинен бути? Ось тут його видно добре, так? А в очкові я тут не бачу його, де там та лінія повинна була вишиватися? І я навіть не бачу на роботі, де б я його могла вишити, не знаю я. Тому в мене вишивалися фрузлики лише ось ці жовті: 300 і 305. Ось, тобто, ключ тут дуже простенький. Все тут зрозуміло, можна розібратися, і ніяких проблем у вас з цим не буде. Тут я собі ще малювала ось значки, мабуть, там по значкам мала вишивати, не знаю, то було ще давно. Я думала перевішати все, але потім передумала. Хотіла навіть, коли буду віддавати ці залишки, перевішати все на цей органайзер, а потім подумала, що нехай краще людина сама собі потім вирішує, чи треба їй з цього знімати, чи не треба, але воно начебто таке досить непогано, в непоганому вигляді, тому нехай лишається. Ось, і тепер давайте я беру роботу до рук і трішечки вам покажу її поближче, тому що вона варта того, щоб її показувати. Ось такі пташечки, такі квіточки. Дуже гарно вийшло, і я ось дивлюся, щось у мене ось тут вилізла, мабуть, закріпка моя. Тут ось, десь, десь, десь. Де бачу, ось тут. Це треба підрізати охайно. Ну, то я вже йому. Займусь тим трішки пізніше, а зараз покажу вам роботу поближче. Дуже гарна вона вийшла, результат просто шикарний. Я задоволена результатом, і тут робота насправді, знаєте, розраховано було моє. Бажання її закінчити а, лише орієнтоване на результат, а не на сам процес, тому що процес мені явно ніякої насолоди не приносив, що тоді 7 років назад, що зараз. Але, чесно кажучи, до цієї основи я вже була звикла. Мені вже навіть якось було навіть не сильно складно і вишивати м на цій 16 аїді, тому я вже якось приловчилася. І саме починаючи з ось цих. Двох квіточок, з цієї гілочки я пішла, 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 і ось це все вже тут закінчило. Тобто, ця пташечка в мене залишалася на останок Ось ця тут було багато мішанини і хрестиків, і Бекстіччу, і бачу, що моя різниця в хрестиках і в Бексічі дуже зараз помітна, і в тих самих же півхрестиках. Тобто, ну 7 років пішло мені, скажімо так. На користь, що я все ж таки цю роботу зробила і закінчила її вже більш-менш гарними хрестиками. Зробила гарну натяжку і дуже-дуже ну, не швиденько, повільно, але дуже з великим задоволенням я все ж таки закінчила і маю такий гарний результат. І я сміливо можу в своєму блокнотикові в плані на рік поставити галочку новий виробник. І, звичайно, Довгобут. На даний час це був найдавніший Довгобут з 2017 року, і тепер в мене ще є Довгобут на даний час. Найдавніший це з 2018 року. Це мій, не пам'ятаю, Cottage Enchantment від The Dimensions сюжет, але в мене він вишивається по китайському набору. Тобто китаєць, це пейзаж. У мене на даний час полишалися досить великі роботи в Довгобудах, маленьких вже немає, і всі залишилися ні. Лише одна лишилась на 16-му каунті, всі інші на 14-му. Я не знаю, як так сталося, що у мене саме на... В 2016 і особливо 2019-2020 році в мене дуже багато робот робіт було розпочато, які я порозпочинала, але чомусь не змогла позакінчувати. Не знаю чому. Можливо, там було багато планів, але ті процеси були не на часі. Але всі вони мені до сих пір подобаються, і всі з них хочеться закінчувати. Ем, але що з того вийде, то вже буде потім <хи> видно. Але поки що я радію тому, що ця робота була закінчена. 20 на 35 Я казала в минулому відео, що, якби це був Dimensions, я б з ним впоралася дуже-дуже швидесенько. Але це видався, видався все ж таки анкор: е, 16-й каунт це блакитна, така ніжна блакитна Аїда Цвайгард, До речі, це Цвайгард, тому що тут є ось така полосочка. Я коли роботу фотографувала, я її просто так. Гарненько запрасувала і розказувала вам, що в мене ось тут були такі кола від п'ялець, де залапано було від рук, все відіпралося, все гарненько, все чистенько. Я спочатку хотіла цю роботу оформити, але потім все ж таки передумала, вирішила, що нехай вона собі лежить в рулоні. Це не із-за, що вона мені не подобається, це із-за того, що я все ж таки хочу оформлювати тематичні оформлення, скажімо так, робити це там до Великодня. І до Нового року збирати такий декор. Можливо, щось до осені, щоб хотілося мати. Але це ось такий весняний проєкт. Можливо, колись я до нього замовлю якусь рамку, але не зараз. Зараз, поки він просто піде собі в закінченні роботи, в комодик Так, ну, мабуть, з цією роботою будемо закінчувати, будемо дивитися щось іще, що я вишила. Скажімо так, зробимо це відео зі шматочків по причині того, що я вже пообіцяла ці залишки відправити, і мені треба відзняти цей шматочок, щоб відправити залишки. І вже, по ходу, що буду там вишивати, іще, буду вам показувати. Зробимо скажімо так збірне відео. Ну, Гадаю, що з цією роботою ми познайомилися. Звичайно, вона є в моєму інстаграм, є на неїрілс. І є на неї фотографії. Досить вони такі яскраві, вийшли, досить гарні. Тож, на цьому все. З цієї роботи, верніше, все. Дивимося, що там далі. Ну і наступною роботою в мене була ось ця жаба. Це також серія Sweet Стуфінс, також Dimensions. Це в мене вже друга іграшка з цієї серії. Першою в мене був ось цей кролик Бенджі, а ось це у нас жабка Фінес. Фінес ілі Фінес, якось так. Зараз я десь тут вам вставляю фото того, що мало вийти. І ось власне те, що в мене вийшло. Я вже багато разів казала, що я намагаюся знайти тканинку, яка буде дуже гарно пасувати тій чи інші іграшці. В даному випадку, в мене ось такі бедрики, сонечка, божі корівки, хто як хоче, так і називає. До речі, зі зворотньої сторони здається, що це ведмедик, правда? Ось так виглядає денце. Воно цього разу вийшло трішки краще, ніж у Бенджі. У Бенджі воно ось таке. Ось Тут навіть трохи проступає, просвічує картон, тому що в цьому випадку я його не обклеїла білим фетром, але ось так. Саме таке оформлення день заявлене в наборі, і саме таке, такий варіант, скажімо так, я практикую в своїй роботі. Тут. Повинен бути якийсь шармик, я не пам'ятаю, що там саме має бути. Здається, бабка, але я замовила на китайському сайті ось такі об'ємні бедрики. Мені треба той двосторонній скотч віддерти і просто приклеїти на клей, щоб воно було щоб це сонечко було просто десь у то. Але я поки що приклеїла, воно на двосторонньому скотчі, коли робота стоїть, то, звичайно, нічого страшного немає, воно не псується. А трішки мені в цієї тканини не подобається те, що у неї йде білий фон, на якому на, ем, надруковані ці бедрики, але воно мені навіть спочатку якось видавалося не дуже. Але вже, знаєте, з часом якось звиклося, е, І я вже звикла до того, що, ну, Така тканинка, то й така. Тут ось у нас такі бабки. Ця робота вишивається повністю хрестиком, і це робота єдина, в якій використовується так багато кольорового бекстічу. В Бенджі не було стільки кольорового беку. Тут ось, бачите, ось ця. Ем... Водяна лілія, вона червоним беком обводиться. Ось на бабках блакитний. Ось тут взагалі лапки жаби-чорний, бекстіч, Ну, трохи є. Верх роботи, звичайно, дуже простий. Я замінювала сам колір ось цих плямок, тому що він в перенаборі був даний, ну, той колір мені не подобався. Ось, І я думаю, що моя жаба відрізняється, звичайно, від оригінальної, але вона не менш гарна. Також вийшла вона гарна, в неї бантик повинен бути ось так: от по центру зав'язаний, але я й чомусь не можу його виставити, щоб у мене він був саме таким. Але ну, нехай буде так. Тут просто закриває трохи. Цей бантик у цю бабку. Ну, очі в неї теж такі дуже гарні. Цього разу я не сильно набивала, ви бачите, що в неї тут не сильно об'ємно, і небагато додавала цього наповнювача, щоб створити цей об'єм. Щоб вона мене не дуже лупата була, скажімо так. Ну Тепер ці дві іграшечки в мене стоять, дуже вони гарненькі, дуже-дуже. Так, І зараз я вам покажу, які я обирала, не покажу, чомусь воно у мене так ну вона буде лежати, ну нехай полежить ось так. Обирала між двома тканинами, я, до речі, знайшла була тканину ось цю, з ось таким: що це таке? Не пам'ятаю, як називається ця трава конюшина мабуть І на ній були зображені бедрики. І мені здавалося, що саме ця тканинка була б ідеальною до цієї жаби, але уже її в наявності не було, і я знайшла ось таку з бедриками. Знайшла її ось тут, на в інстаграмі, на оцій сторіночці. Ці бедрики є, так як і ось ці є. Листочки. До речі, дівчатка, хто хоче, наприклад, якщо ви плануєте також вишивати цю жабу, і вам сподобалася ця тканина з оцими бедриками, я вам можу віддати оцей залишок, що в мене залишився. Зараз я вам покажу, скільки тут його залишилося. Ось, зараз розгорну. В мене тут такий немаленький шматочок лишився. От, наприклад, якщо ми візьмемо цю жабу, Прикладемо її, це якщо на 14 каунті, ви бачите, що ось тут вона вміщається повністю. І тут, ось цього кусочка, ну я не знаю, вистачить його тут на, на шарфик чи не вистачить, можливо, і вистачить, якщо він буде не сильно великий. Тобто, ви бачите, що якщо навіть ви ось так її розвернете, можна вибирати, який тут краєчок ширший. Тобто, можна дивитися. Ну, це якщо ви плануєте вишивати цю жабу, або, можливо, вона вам підходить на щось, на якийсь ваш проєкт з цими бедриками, я можу вам цю тканинку віддати. Тому що я насправді не знаю, куди б вона мені ще могла знадобитися з таким принтом. Наприклад, морквинки я знаю точно, що вона мені ще знадобиться, я її буду використовувати. Ось ще раз показую вам поближче цю роботу. Ось так у мене шилося, не все дуже ідеально. До речі, ця робота перша, в якій я спробувала використати. Не флізелін, а дублерин. Ось цю роботу я дублерином приклеювала. Ну, не можу сказати, що мені сподобалася ця. Цей матеріал для ущільнення, скажімо так, не дуже мені він сподобався, не дуже сподобалося з ним працювати. Але я впоралася ну флізеліна не було. Дівчатка, не дуже дивіться там на мої руки, бо я. Саме зараз займаюся своїми клумбами, верніше не клумбами, а ландшафтним дизайном. Я переробляю, прибираю всі клумби і просто засіваю все в газон, в траву, якісь там кущі вічно зелені сажу, хвойні, ну. У мене зараз руки, хоч і, хоч і працюю в рукавичках, але руки не дуже презентабельні, я нічого з ними зробити не можу. Воно мені все в тріщинки позабивалося. Вже і знаєте, тією в мене ця пилка шоль є. Я нею чищу це все, але вже скоро до ран повидираю ці руки. Але показати хочу. Думаю, зараз всі дівчата, які працюють в саду, мене зрозуміють. От, ось така в мене жабка, ось така прикольна штучка в мене ще одна є. І зараз я вам покажу. Тобто, ви зрозуміли, так? Якщо вам потрібна тканинка ота, з Бедриками, я вам можу той шматочок просто віддати. Нічого мені за те не потрібно. Ось це в мене жаба, моя фінес. І я, звичайно, планую продовжувати цю серію. В мене буде вишиватися, ну, це знаєте, я так зараз покажу, але ще нічого не, не почала. <смі> ну, я вам покажу, що я планую. Бачите, що в мене тут натягнена тканинка уже кольору рустикального, це в нас буде свинка. Свинка пенелопа, здається, вона. І до неї мені приїхала ось така прикольна тканина. Ось такі помідори. Вона йде не біла. Ось, Наприклад, якщо ми подивимося на оці листочки, то видно, що в неї білий питон, а в цей такий сіруватий з цими помідорами. Купувала ці помідори на ось цій сторіночці також. Тут багато саме тканинок з такими цікавими принтами, які мені потрібні для. Оцих іграшок, то я думаю, що зворотня сторона з цими помідорами буде також дуже гарною. Якщо плануєте вишивати також свинку, то е, пригляніться до цих помідорів. Хоча в свинки там е, все ж таки повинні бути яблука. Є на тій сторінці і яблука, є і червоні, і зелені, але чомусь мені приглянулися саме помідори. Тому я взяла їх. І зараз покажу вам іще, я тут гримлю, ще мені приїхала тканинка, ось це в мене буде баз Беа, це на ведмедика. Він з полуничками. Мені вдалося знайти ось такі прикольні полуниці. Це, знову ж таки, на цій самій сторіночці, яку я показувала в інстаграм. Там, у дівчинки, є ось ця тканинка. ось такі полуниці. І сюди я вклала також цю тканинку кольору льону. В мене тут ще ось ем, ось ця бджілка, знайшла в себе її. Ну, побачу, буду пришивати її, чи не буду. Ось, це те, що я хотіла показати з майбутніх планів, так? Це в мене на ведмедицю, на ведмедика ось цього є матеріали і на свинку. Хоча в мене тканини вже є до всіх, я придбала. Так, ну, мабуть, з цим ми закінчили, так? А я вам показала ось таких два прикольних у мене вже є сюжетики це ось такий зайчик, кролик. Бачите, що у кролика очі в мене приклеєні, а у жаби їх довелося вишивати, тому що вони в неї, бачите, такі, трошки інші. І ось такі іграшечки вийшли. Зайчик набагато вищий, тому що, ось якщо тільце прикладати, то в зайчика ще є вуха. Яка буде свинка, не знаю. Побачимо. Що там буде далі? Так, і давайте будемо дивитися, що я там ще буду вишивати. Показала вам матеріали на оцього ведмедика, а забула показати, що в мене є ще матеріали для дівчинки. Це дівчинка, зараз я вам покажу від неї схемку. Ось це у нас Гретта Гаден. Ось така дівчинка. Зараз, зараз, зараз хвилинку. Ось така Ось така до неї схема. І до неї там іде у неї зворотня сторона така в. Полосочку повинна бути, і там у неї лієчки на тканині. Але, звичайно, лієчок в такої тканини я не знайшла, знайшла в полосочку, і для її шарфика я взяла ось таку блакитну. Вона просто ідеальна, вона ідентична до тієї, що йде в наборі. Ось, тобто, в мене і є підбір ще до однієї дівчинки. І я е, замовляла товари з Китаю, і мені. Трапилася ось така соломіна капелюхось такий. Я спробую, ну якщо до жаби брати, то він не, не ціпляється на неї. Але якщо до цих, наприклад, іграшок не начеб, то воно й не дуже буде здорове. Ну, чомусь мені хочеться на одну з тих лялечок оцю шапу, шляпу капелюхось цей примінити. Побачу, що з того вийде, але поки що. Ось це будуть такі матеріали до цієї дівчинки, до цієї грети-садівниці. Ну, тепер уже точно все з цими об'ємними іграшками. Але ж не все з тканинками. Зараз я ще вам покажу, так як був Великдень, я все ж таки вирішила, що мені треба пофарбувати тканини. Ну, Я завжди так роблю, коли фарбую яйця, я намагаюся пофарбувати тканини. І подивіться, яка краса в мене вийшла. Це 16-та звичайна аїда. Я просто Ця фарба, яка в мене лишилася від фарбування яєць, я її налила просто в кастрюлю і закип'ятила, виварила ось такий колір основи. Це в мене ось такий він вийшов майже лайм. І в мене в планах є вишивати ось ці морквинки від Cricket Collection. До речі, та я в цьому році вишила ось цих два зайчика. В мене є схема до всіх цих морквинок, і, звичайно, мені треба була тканина до цих морквинок, я її собі створила. Заварила, ну, воно в житті трохи яскравіше, чим показує зараз камера. Ось така в мене салат, якого салатового помаранчевого кольору вийшла тканина. Вона трішки в мене в розводах. Зараз я її розгорну, щоб ви могли побачити. Ось, ось така вона в мене вийшла. Ну, не зовсім передає колір, ну, то вже ладно. І в мене лишилися ось ці морквинки від цього зайчка-кролика, і в мене ще є ось такі морквинки. То я використаю ці дві тканини на зворот до цих морквинок. От. Тому це буде ще один проєкт до Великодня колись, до великоднього декора. І треба ще замовити, здається, Настя Смогастіч робить дуже прикольні ось ці кудзики до цих всіх морквинок. Тому потихеньку буду збирати матеріали до. Цих прикольних об'ємних штучок. І це в мене була фарбована тканина, так, це я вам показала її, але, якщо чесно, ось я подивилася на оці тканини, і мені одразу, знаєте, загадалося тайні іграшки від кого? Від Лізі Кейт, де вампір Вінні, і, здається, відьмачка Бетті. Я ж до них замовила тканину. В мене вона є. Ось це в мене до Вінні Лінда 27 а до Бетті також Лінда. І якщо ми порівняємо зараз колір, то Дуже-дуже вдало. Здається, ті е, сюжети повинні вишиватися на 30-му каунті. Ось якщо подивитися, дивіться, ну, здає майже колір лайм. Ось це у нас була б прикольна б тканинка до Вінні, а ця була б до Бетті, так? Але я спочатку замовила тканини, а вже потім фарбувала. Якби знала, що зможу пофарбувати, то просто собі. Але я вам хочу сказати, що ось ці тканини яскраві, вони йдуть трохи дешевші, аніж самі ходові кольори. Наприклад, ну ця ще лайм трохи використовується, а ось ця така дуже яскрава. То дивіться, 65 гривень був відрізочок 25 на 35. Тому до Вінні і Беті в мене є тканинки. Але ж оці тканини, вони просто дуже б гарно підійшли. І це в мене такий залишок був, я щось ось таке там нафарбувала. Ось, ну це вам показала те, що в мене колись, колись буде. І таня ж виставила. Своє відео, де їй прийшли з Китаю матеріали для ось цих відлізікейт іграшок, я ж також планую вишивати тих кролів. В мене взагалі в планах оті моркви, і кролі на наступний рік. Тому я вирішила, що мені також потрібно <звирати> збирати матеріали на ті іграшки. І що я знайшла? Значить, я взяла для. Я не пам'ятаю імена всіх тих кроликів. Здається, тато буде вишиватися на блакитному, я взяла брітні Лугану 28. Тут в мене вже всі кольори, це абсолютно всі нитки, які потрібні для створення чотирьох тих сюжетів. Так, взяла сюди взяла для батьків, у мене буде брітні Лугана. Це для Кролика. І для мами крольчихів в мене буде також брітні Лугана 28, але вона повинна бути ніжно-рожева. Ніжно-рожевої рівномірки я не знайшла. Льон я брати не хотіла, бо дівчата казали, що важко його вкладати в той півкруг, півколоте. Тому взяла ось таку тканину. І для діток там іде. Дівчинка і хлопчик, я взяла на спробу Онікс. Він 30-го каунту, такі гарні кольори. Ну, трішки не передається. 50 на 70, 75 гривень. Боже, такі шматки здоровецькі. Мені його вистачить і вистачить. Ну, там повинна дівчинка вишиватися на фіолетовому, а хлопчик на зеленому. Тому будуть у мене такі тканини. Так, і на зворот я взяла ось цю тканинку. Думаю, вона мені підійде. Так, це в мене тут матеріали. І це ще не все. Дивіться, скільки мені приїхало тих божих корівок. <смі> Можна всі квіти дому обліпити. Ними. Так, я набралася була, як то кажуть, наглості і написала таї. Е, попросила її, щоб вона, якщо їй не потрібні оті багато. Шляпок, щоб вона зі мною поділилася. Вона мені написала, що за донат вона мені, за будь-який донат вона мені відправить шляпку і лопату. Я, звичайно, задонатила, думаю, це, це взагалі дуже крута ідея. Ось у мене така шляпа тепер є. Це у мене вже матеріал для кожної іграшки. Так. Граблі і лопати я не знайшла таких мініатюрних, тому я взяла ось такі ось і пилку, мабуть, пришию. І не можу знайти, я замовляла не на Аліекспресі, а на Джумі, знайшла ось таку корзинку, але вона великувата. Тому буду ще думати, буду я її пришивати чи не буду. Ось у мене така корзинка. Я, до речі, у мене цих корзинок аж 4 приїхало. І ось такі морквинки мені приїхали. Я буду їх вкладати в ось цю корзиночку. Ось так. Ось такі вони. Це в мене буде певний проєкт. Це до певного зайчика. Це ось це все повинно пришитися на одну іграшку. І там ще не все. Там ще повинні бути квіточки на сукні. Ось це, до дівчинки. Так, що мені ще сюди приїхало? Ось, бачите, тут ціла... Купа приїхала цих ну, не садових, а це інструменти, здається. Так, далі до маленької дівчинки мені приїхала ось така лічка, лічка. І я вже в нас тут в місті купляла ось цей бантик. Він гарно підійде. Ось цих лієчок дуже багато на китайському тому сайті, які хочете. Я взяла ось таку салатову. Далі ось така ось такий бантик. І ось такий годинник, це також з Китаю мені годинник приїхав, бантик брала в нас. Це мені до батька підійде, до татуся, він саме буде вишиватися на блакитному в мене. Ось І до нього в мене будуть або ось ці вила, тут ще лопата є. Зараз я роз... розкрию це все. Ось, Ну, я знаю точно, що татусь повинен бути з саме вилами. Вила тут такі досить кумедні, як бачите, вони як вилка. Ось такі вила, і ось така лопата. Тут можна, мені здається, зняти і, мабуть, сюди перечепити, ну трішки треба буде підтисати його там, бо в лопати ось ця штука є. Або, може, лопату пришию. Побачу, у мене ось, бачите, що є. І лопати дві, і вила є. Також це, знаєте, замовила 355 посилок мені приїхало з того Китаю, поки я оце все діло назбирала, його знайти важко, корзинки взагалі важко знайти. І мені ще я зайчики там не дозамовила. І зараз мені ще їдуть інші корзинки спробую. І ось цю мені лопатку присилала Тая, вона йде до синочка. Ось. До синочка йде ще солом'яна шляпа. Ось така вона повинна бути. Але китайці трохи сплутали розмір. Замість а, ось такого маленького мені приїхала ось така солом'яна шляпа. Тому я подумала, що вона мені гарно підійде до цих іграшок, до якоїсь з ляльок. Побачу, щоб вона даром у мене не пропадала. Тож, оце дівчата ось таке зараз займалася тим, що підбирала матеріали до цих. Прекрасних, прик... прик... прикольних сюжетів від Лізі Кейт. Бо, я ж кажу, мене таяними заразила, я все від оцих світстуфін ще не відійшла. А вже Лізі Кейт собі там шукаю. Тож у мене ось все підготовлено, органайзер. Тканини ось такі. Ось це дуже гарна фіолетова, вона не передається. Хочу спробувати повишивати на Оніксі. А, і ще ось тут ж гудзички ось лежать в мене. Ще ж гудзики сюди будуть, до цих іграшечок. В них там у всіх є вони. Так, ну це я вам тут сьогодні відео таке з тим, що мені там поприходило, що я там колись планую вишивати. Так, і покажу вам свій єдиний процес, який я зараз вишиваю. Це в мене мій довгобут. Я зараз взяла його до роботи, але він в мене, знаєте, так дуже-дуже повільненько просувається. Я вже казала багато разів, що я хочу свої довгобуди зменшувати. І ось цей довгобуд, ось такий китайський набір, колись куплений на улик за 90 гривень. Я все ж таки хочу, щоб він побачив життя. Працюю я вже над ним дуже давно. Але це ніяк. Все ніяк він у мене не вишиється. Я вже скільки разів до нього поверталася. Тут в мене ось ця аїда, яка використана в ось цих іграшках, але чомусь мені в іграшках вона гарно йшла. А ось тут Бекстіч важко вишивати на ній. Та й кольори тут підбір такий, знаєте, не дуже. Коли ти вишиваєш і бачиш, що ну кольори не дуже, так, не дуже. То воно і натхнення особливо не має, його вишивати. Ну, я все ж таки вишиваю. Щось там вишиваю, десь я загубила вже свої ножиці. І як бачите, в мене ось тут ці дерева. Це ось ці дерева. Ось я вже повільненько так хочу спуститися на ось цей низ. Найбільший участок, де багато мішанини, я все ж таки вже закінчую. Ось я вже буду просуватися на оці квіточки. І в мене лишиться ще ось це дерево. Тут також є трохи розкіт хрестиків, там оцей Бикстіч також буде просто на, на фоні, скажімо так, нічого не зашитого, просто на тканині. Щодо схеми, що тут в мене по схемі, схема тут ось така глянцева, і вона двостороння. ось це, наприклад, верх ліва частина і верх права частина. І те ж саме низ. Низ права частина, низ ліва частина. Я це все собі діло відксерила зараз, не зараз, а ще тоді, склеїла собі ту схему і намагаюся користуватися тією схемою. Тут схемка така непогана, але в мене є ще схема і від The Dimensions. Тут збережені півхрести, тут півхрести є всі ті, що повинні бути. Тут навіть є бленди, як бачите, є бленди, є. Півхрести Бекстіч, я не, не знаю, бекстіч не весь збережене складення, фрузлики, все тут відповідає тому, що в оригінальному наборі. Але все ж таки по кольорам в мене є, знаєте, такі, ну, скажімо так, несхожість. Мені не дуже подобається те, що виходить, скажімо так. Якось так. Вишивається на 14-му каунті Аїди Айвері. Цей набірчик був на 14-му, здається, каунті, чи на каунт, чи на білій Аїді взагалі. Не пам'ятаю вже, бо то було давно. Це у мене довго... Довгобуд 2018-го. Після Анкору я вирішила взяти його. Це в мене останній набір від Dimensions, який в мене лежить в Довгобудах. Тому треба його також уже. Десь, десь довишивати. Не десь діти, а довишивати, нехай він уже буде просто хоча б вишитий в рулоні. Я не кажу, що він там буде прикрашати, можливо, мій дім, але нехай він буде вишитий вже і не буде лежати в тих розпочатих процесах, бо хочеться вже позменшувати початі процесу, нехай вже їх не буде. Ось, ну, це, мабуть, і все те, що я хотіла вам показати в цьому відео. Мій початий процес, моя закінчена робота. Їх було ось ось одна і також мій анкор, який ви бачили в попередньому шматочку. Тобто дві готові роботи і мій проєкт, над яким я працюю. Думаю, що ця інформація вам була корисна по матеріалам, які я там позамовляла, по моєму майбутньому Лізі Кейт. Ну, це він буде лише тоді, коли я вже розберуся з своїми світ-стуфінс, я розпочну ось ці іграшки, тому що, як бачите, що у мене закуплено тканин на 6 іграшок від Лізі Кейт. Це їх вишити ще одне діло, а їх же треба ще поформити. До речі, до Вінні і Бетті там іде ще мітла, потрібно купити, до вінні йдуть зірочки, там, там також треба ще позбирати будуть ті її матеріали. Всі оці тканинки я замовляла на рукодільному сундочку. Там найбільший вибір тканин, які можна придбати. І саме цей Онікс я знайшла там. Дивлюся, начебто тут не такі маленькі переплетення, не такі, як в 32-му каунті, тож буду пробувати. Тож таке. І ось ці тканинки, я вже вам розказувала, що я купувала на сторіночці в Інстаграм. Зараз ще раз, ще раз вам її нагадаю. Ось ця. Там є багато тканин і ось таких дуже класних, з яких дівчата шиють оці конвертики всілякі. Тобто, придивіться. І якщо вам потрібна ось ця тканинка з Бедриками, напишіть мені, я вам її відправлю, бо мені вона не потрібна. Ось ось таке було відео. Все, що я вам хотіла, я вам показала. Коли ми з вами побачимося, ще я не знаю. Бо йде тепло, йде літо, а влітку я дуже мало вишиваю. Я беру якусь одну роботу і все літо її вишиваю. Тож, побачимо, що з цього вийде далі. На цьому я з вами буду прощатися. Всім до побачення! І скоро побачимось! З вами була Маріна.